майже 20-метровий градусник у Харкові. Місце побачень – символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Сьогодні знімаємо з фонотечної полиці передачу, яку Ірина Мироненко підготувала до ефіру 22 листопада 2004 року. За кілька днів до другого туру президентських виборів в Україні мені потрапила до рук газета, що надто палко агітувала за одного з претендентів на головну державну посаду. А щоб самовиправдатися, на чільному місці першої сторінки просторікувала про свободу слова. Дійсно, щороку Міжнародна організація «Репортери без кордонів» оприлюднює звіт про рівень свободи преси у світі. У 2003 році за індексом свободи преси Україна зайняла 112 місце серед 139 країн. У 2004-му опинилася аж на 138 позиції. Правда, вже аналізувалися справи 163 держав. За даними організації «Репортери без кордонів», найбільшою свободою користуються журналісти Данії, Фінляндії, Ісландії, Ірландії, Нідерландів, Норвегії. В уявленні українців – це країни заможні, але далекі від нас та занадто стримані у більшості своїй за соціальним і політичним темпераментом. Вільно почувається преса і в Словаччині, та Швейцарії. Оточення України, тобто відверті аутсайдери рейтингу – Північна Корея, Куба, Бірма – і Туркменистан. Досить красномовний список, у якому, правда, тільки ми географічно належимо до Європи. У нашу віковічну ступу впав Божий дар – свобода слова. Одні прийняли його як засіб розвитку, як ліки для гармонізації душі і сумління, як право боротися з офіційною брехнею. Інші – як свободу шпурляти в чужий город камінці. Свобода слова – це добрий дар для людей доброї волі. Його треба шанувати і оберігати, особливо в нашому посткомуністичному світі, де звикли хапати його у волохаті лапи і бити ним, як поліном по лобі, на який вказують пальцем згори. Це велика цитата з нової книги Євгена Сверстюка «На хвилях свободи». Євген Сверстюк – президент українського пен-клубу, редактор газети «Наша віра», колишній політв'язень, автор багатьох книг, численних есеїв і статей із літературознавства, психології та релігії, перекладів з німецької, англійської, російської мов. Він – лауреат Шевченківської премії, а також премії ЮНЕСКО за міжетнічну і міжконфесійну толерантність. Осінньої пори Євген Олександрович побував у Харкові, взяв участь у відкритті експозиції «Апокриф» у літературному музеї та презентував своє нове видання. Це тексти його виступів, що транслювалися на хвилях радіостанції «Свобода» упродовж 1968-2004 років. Людмила Литовченко, редактор передачі «Демократія і держава», Радіо «Свобода Прага», пише. Євген Сверстюк у своїх виступах і спогадах вражає нібито простими, але разом з тим надзвичайно мудрими оцінками політичного життя України. Відчувається, що доля народу і майбутнє його стали основою діянь і дум Сверстюка. Його духовність є чистою і чесною. І коли називаєте його філософом, то, мабуть, скажете правду, бо справжня філософія, правдивий аналіз буття приходить лише до людей, котрі пройшли всі лиха і страждання разом зі своїм народом і не втратили ані совісті, ані честі, незважаючи на переслідування, кари, в'язниці. Чи не кожна думка, оцінка, висловлена Євгеном Сверстюком, є не лише вражаюче точною, а й доступною і рідною для справжнього українця? На тлі експозиції Харківського літературного музею Євген Сверстюк згадував. В Харкові був тільки на пересилці в 73-му році, а вже час перебудови і десь так на початку 90-х я був декілька разів. І, зокрема, я був на відкритті першої виставки цього літературного музею. Мені здається, мав і нагоду поспілкуватися з харківським телебаченням.
Тележурналістка запитала тоді, де він хотів би дати інтерв'ю, на тлі яких відомих харківських місць. Євген Олександрович обрав колишній оперний театр, згодом Палац культури Хемзу. Саме там проходив процес над так званою спілкою визволення України. Звідти, у ще столичному Харкові, починалися погроми української інтелігенції. Своїм конвоїрам 1972 року Євген Сверстюк цитував Тютчева: «Безумство іщет, глупость судит». Мені було цікаво почути міркування Євгена Олександровича про одвічно українське тужіння на полях поразок і скоромовки згадок про перемоги. Зокрема, про Берестецьку битву середини 17 століття, яка спричинила великі колонізаційні хвилі українства на Схід, виникнення численних слобожанських поселень вздовж Старого Муравського шляху. Знаєте, Берестецька битва належить до тих явищ, які мають далеко не один вимір. Це багатовимірне явище. Це була одна з найбільших битв того часу з величезними арміями з обидвох сторін. І великою мірою це була для української нації, як і для польської, доленосна битва. Разом з тим, це була битва без ясної перемоги і без ясної поразки. Так, ми потерпіли поразку, але ми вивели війська звідти для битви наступного року вже. Це явище надзвичайно важливе для підтвердження життєздатності нації, яка може розпочинати нові битви зразу після закінчення тієї, що була поразкою. Отже, наша вся історія є якоюсь такою неоднозначною. Я навіть і не знаю, де ми програвали, а де вигравали. І зрештою треба сказати, що кожна поразка – це може кинути в землю зерно. І невідомо, як воно проросте завтра. І дуже часто перемоги, не тільки пірові перемоги, не дають нації нічого. В той час, коли ті країни, які потерпіли поразку, Німеччина і Японія, пішли по новому колу відродження і стали за 10 років заможними країнами, демократичними, у нас з'явився новий голод 47-го року і розквіт ГУЛАГу, і переповнення живими трупами всіх концлагерів ГУЛАГу і знищення народу, який мав творити країну і державу. Адже були там люди від 25 до 55 років, і вони були розміняні на те, щоб виконувати якусь важку і нікчемну працю на лісоповалах, які ніколи не сплавлялися і ніколи не доставлялися до цеху. Ідіотизм, а не господарство. Пане Євгене, у вашій книзі, яку ви презентуватимете у стінах літературного музею, теж йтиметься про перемоги і поразки України? Як вона зветься, до речі, ця книга? Вона називається, власне, за жанром коротких есеїв, з якими я виступав на радіостанції «Свобода». Я виступав на «Свободі» від 68-го року аж до цього року. Тобто навіть коли я сидів в лагері або був на засланні, то все одно я був присутній на радіостанції «Свобода» і там передавали. Отже, вона називається «Євген Сверстюк на хвилях свободи». Там є кілька розділів, і починається вона, власне, з проблем духовного життя, яке лежить в основі всякого життя. Духовне. Це розділи про духовні тривоги України. А зокрема, там є і про перемоги, і про поразки. Ніхто не рахував тих хлопців, які лягли на огненій черті. Ніхто їх не рахував, і ніхто не скинув шапок, коли святкували перемогу. Думали тільки про те, кому їхати на білому коні. І в той час, як ті країни, які потерпіли страшну поразку, почали жити нормальним життям, ми волочилися аж до кінця 80-х років, а потім по другому колу почали. Пане Євгене, серед тих свят, які з'явилися в українському календарі уже у роки 90-ті, є і День українського радіо. І 16 листопада 1924 року вийшла перша радіопередача в ефірі саме тодішньої української радянської столиці в Харкові. Оскільки ви дуже тісно пов'язані із світовою радіомережею, то вважаєте, що радіо ще довго житиме взагалі як спосіб передачі інформації? Чи його витіснятиме інтернет?
інтернет, телебачення? Знаєте, я думаю, що радіо має такі ж самі шанси, як і інші засоби масової інформації. В свій час воно мало виняткові шанси. І в якийсь час воно має менші шанси, але ніколи його телебачення не витіснить. Бо телебачення не дає тієї напруги драматичної, тієї інтелектуальної напруги. Воно приглушує відеорядом і воно орієнтується на інше сприймання. Я думаю, що історія з інтернетом теж не така проста. І я би не хвилювався за радіо з цього боку. Я би хвилювався швидше за те, щоб його тримати на належному культурному рівні. Бо кожен день радіо творить свою репутацію. І якщо люди почують кілька передач на якійсь новій хвилі, то вони вже настроюються на цю хвилю. От візьміть, коли Радіо Свобода перестали передавати, який зчинився галас і які протести з боку людей, які звикли слухати. А між тим, це не є така дуже цікава радіостанція. І там дуже часто не дослухаєш до кінця того, що вони передають. То їхній плюралізм, то мої людей. В цьому є сенс. Тому що треба послухати його, щоб знати, хто він такий. Отже, ця об'єктивність може не до витримання часом, але вона дає можливість людям самим судити про різні позиції, про різні точки зору. Ну і взагалі радіо потребує талановитих авторів. І, звичайно, вона засвідчується тільки талановитими авторами. І перспектива радіо в тому, щоб мати таких авторів, щоб знаходити їх, і щоб вміти підтримувати, підвищувати культурний рівень думки і громадського смислення, громадських і суспільних процесів. Це, мабуть, дуже важко зробити, коли зникають авторські програми, а все перетворюється тільки на короткі, майже такі телеграфним рядком, новини, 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 і між ними величезні пласти реклами. Та, звичайно, реклама дуже глушить, просто руйнує настрій, стиль. І ясно, що ці новини є мало цікаві і банальні. Треба мати багато сил, щоб нині вислухати новини. Особливо, коли ці новини повторюють одне і те ж. Число новин потрапляє те, що не є новиною, а щось дуже старе і зогниле. І число тих фігур, що потрапляють люди, на яких взагалі не треба було б звертати увагу, що вони існують на землі. Це дуже велика проблема. Але ж ми не можемо планувати новин. Хтось планує інше. У колотнечі виставки не перепитала гостя Харкова Євгена Сверстюка, хто той інший? На все воля Божа? Якби зараз прийшов до нас Христос, у нас його не помітили б. Він став би у загальну чергу і, звичайно, був би там останнім. І не запросив би його наш чиновник з погаслими очима, хіба що послав би секретарку запитати, чого йому треба. У книзі Євгена Сверстюка «На хвилях свободи» есеїстика згуртована в розділи. Ось кілька їхніх назв. Які ми є? Війна і війна з народом. Суворість демократії. На полі руйнування зібралися всі біси бездоріж. Контрдуховність, нетерпимість і елементарне неуцтво, пише патріарх української публіцистики. Для нашого ефіру обираю один з його есеїв, вміщеній у розділі «Які ми є», читає актор Анатолій Подорожко. Тут птахи не співають, їх не слухають. Тут перечікують цвітіння садів і чекають врожаю. Зачарована дівчина і несміливий юнак не тривожиться перед побаченням. Вони цілуються посеред юрби, виплюнувши жувальну гумку під ноги. Тут важко говорити про вроду, як важко розгадати, з чого зроблена розфарбована лялька. Але найгірше те, що розмова про любов і красу тут наче непристойна.
Любов до рідного краю в пошлому світі – це не прийнято. Слово «пошлість» українська мова запозичила з російської. Банальність, пласкість – ці відповідники не мають живої динаміки. Воно заговорило і ожило в творчості двох українців, які писали російською – у Гоголя і Чехова. Вони відчули, що в пласкому світі пошлости немає чим дихати, і зависаєш, наче в порожнечі. Але мали вибране коло людей культури, і ті люди зрозуміли їхнє відкриття того незримого і нечутного, якого визначення негативне – брак вітру і хвилі, брак неба й дороги. А головне – брак висоти. І, як казав Гоголь, заперечення всякої висоти. Уявімо собі Чичикова або когось із мертвих душ в храмі на молитві. Не можна уявити. Зате як легко і плавно вони всі переходять на мову Чичикова, який хоче купити мертві душі. І відразу торгуються. Гроші – це їхня тема. Розмінні монети і пласкі мілини побуту. Але над тим усім високе небо і високі хмари тривог великого письменника. І саме це небо нас вабить до твору «Мертві душі». Задля справедливості треба нагадати, що мілини в політичному і духовному житті Європи теж викликають тривогу. Звідти вже не віяли свіжі вітри, натомість з'явився маніфест комуністичної партії Маркса Енгельса. Як буйний пролетарський свист на мілинах. А Гоголеві тоді здавалося, що Невський проспект – тільки міраж. Що Акакій Акакійович з його шинелею теж примара. А нестримна брехня Хлистакова – це своєрідне натхнення свистуна. Адже на те й живеш, щоб зривати цвіт задоволення. Поети, я їм усім поправляв вірші. Любов, а для любови немає різниці. У мене легкість в думках незвичайна. Головне, що все це було під оплески ентузіазму, коли з'явився ревізор у 1836 році і коли повторився у 1917-му уже в Смольному. Можна було б говорити про змору, примари і голодомори під цей свист. Можна говорити про 70 років будівництва і перебудови Вавилонської вежі, що похмуро підіймались над пласкими мілинами текучки і тимчасових труднощів. І про чортівський трюк, коли вежа розвалилася, а всі чорти вціліли. І жодної трагедії, жодної драми і навіть комедії. І Чичиков, і Хлистаков у нових костюмах і нових лімузинах діловито взялися за нагромадження скарбів. Навіть сказки відомо, що чорт весь час вовтузиться із золотом, купує душі за золото, підкидає золото і перетворює золото на черепки. В золотій книзі еліти київського видання «Хто є хто» можна це почитати в особах. Але найцікавіше, як невеличкий і залежний чоловік стає гарантом незалежності. А маленький власник мішка з золотом завіз півмішка аж на Канарські острови, а за другу половину купує собі партійних однодумців. І всі знають, кого купує і за скільки купує, а йому не страшно. Найпростіший і найулюбленіший у чорта трюк з законом і правосуддям. До речі, чорт не любить містики і терпіти не може, коли його називають по імені чортом. Коли записати підряд усі суди ХХ століття, від контри і троцькістів до дисидентів, усі вони були витримані в жанрі фарсу, де слова не мають значення, а вся сила в тому, хто кого тягне в буцигарню. Пошлий світ рівняє усіх одним катком, щоб не було вершин. Він любить гратися в еліту, бо мусить же бути якась приманка, як вектор руху. Поет-політик, натурі якого всяка опозиція осоружна, демонстративно відштовхується від опозиції, на якій в'їхав до парламенту. І дорікає їй, що вона не злилася з партією влади.
Президент його хвалить. Мені подобається позиція в вані драча. Ця зворушлива перезва на верхніх щаблях звучить як символ обміну п'ятаками. Коли під 70 років усе ще в ванні, то яка між ними може бути мова, окрім «вась-вась»? Цікаво, що з цих пошлих щаблів вони поштиво поглядають на 46-річного діда Тараса Григоровича, атакованого горобцями. Отак і живем на Богом даній землі, де є гори і долини, де в народі є гідні і негідники, законники і беззаконня, де попри все збереглися люди, хоча й бідні, а проте порядні і спраглі правди, і де пошлість нашого світу, що котиться радіохвилями і пливе телеканалами, здається поганим сном, від якого ми на зорі прокинемось. Прокинемось. Але без молитви вершин не побачимо. Де в Харкові можна одночасно побувати в зоні для політзеків, на комунальній кухні 60-х, про музеї у нас знають дуже мало. Та й припадає їх в Україні один на 48 тисяч мешканців. Продемонструвати знаряддя тортур – одна з приманок музеїв підземель. Але тортури і терзання духовні – як переповісти про них? За це взялися літмузейники Харкова. Українська історія та література 1960-80-х років під нашаруваннями міфів і псевдопафосу в центрі уваги експозиції. Музей у 91-му яскраво і болісно вирізнився виставкою «Українська Голгота», звернувся до постатей розстріляного відродження 30-х років. Тепер оглянуті десятиліття ще ближче. Пане Євгене Сверстюку, подяка взагалі, що він знайшов можливість приїхати на цю акцію. Власне, в тому, що я тут, немає нічого особливо подвижницького. Сів на поїзд і приїхав на один день. І мені приємно побачити такий культурний осередок, яких мало в Україні. Цей музей мене дуже приваблює саме своєю концепцією і підтриманням традицій, глибоким розумінням того, що робиш і для чого робиш. Як правило, цього бракує в наших музеях, де переважає все ж таки трафарет. Я пригадую здивування, з яким мене зустріли на зоні 389-36, де є відкритий музей, лагер. Той лагер, де я був, величезний, я ніколи не думав, що він так швидко заросте бур'яном, і я нічого не впізнаю. Я там зустрівся зі своїм другом Ковальовим і кажу, давай я тебе сфотографую на тій лавочці, де ми пили чай. Він сів і його нема, в бур'янах не видно його вже. Але музей в тому куточку, де був особливий режим. Я пригадую, була екскурсія, учителька привела дітей. Дуже гарна вчителька, допитлива, діти чемні і уважні. Десь з місцевого, з Пермської області. Вона запитує, а де ж ці люди, які сиділи? Вони здесь? Як? Вони в тюрму свою приїхали? І це було дуже велике здивування. Це було здивування таке велике, що я сам здивувався, що я приїхав у свою тюрму. А Василь Овсієнко той разів, мабуть, 4 приїжджав. І признатися, мене не дуже заїдали амбіції, що там мені мало місця відведено. Я звик до того, що там начальство весь час пам'ятало про мене. А тут вже нема кому пам'ятати. Але збережені ті нари. Я пригадую, ця вчителька запитала, откуда ви? З Києва. А що, в Києві не було політичних лагерів? Нет. Так що в Росію возили політичних заключених? Да? Боже мой, як мені стидно за Росію, вона сказала. Ви знаєте, що кожен музей пробуджує, наводить на думки. Сенс є в тому, щоб через нього проходили молоді покоління і задумувалися над тим, над чим задумуються ті школярі, які приходять в оцю страшну 36-ту зону. Отже, я радий з вами був зустрітися, і я радий, що ви робите таку велику і розумну роботу. Вам, кому рокувала доля
смерть солодку за рідний край, смерть повільну, тюрму, неволю, дим поразки і прірви край, в безпросвітню глуху дорогу йти і знати один за сто, нести слово свого Бога і не падати під хрестом серед зла і хули, і неруги у снігах між чужими людьми, і живити святиню в других, і стояти за них грудьми. Вам, ув'язнені лицарі честі, котрі скошеним цвітом лягли, котрі в горі глухім нещасті її вроду і дух берегли, Україна складає шану. І допоки нам світить день, берегтиме народна пам'ять всіх шляхетних своїх дітей.